Щойно забрали з друкарні сигнальні примірники цього чудового видання. Це книжка у форматі Pocketbook, яка розповідає про 30 війн із росіянами, які ми пережили за минулі 1000 років. Вона цінна тим, що вона дає позитивний досвід, оскільки більше половини військових конфліктів з росіянами виграли ми. І дає також розуміння наших помилок і дає можливість зробити правильні висновки з наших невдач. Задача – підняти бойовий дух, зміцнити мотивацію українського війська і наблизити разом нашу перемогу. Нашому поколінню випав унікальний шанс нарешті покінчити з абсолютним злом, який має назву Москва. Ця книга – це мотивація для солдат і офіцерів, мотивація нищити ворога, мотивація знати, що ця боротьба не є випадкова, що за кожною битвою, яка зараз ведеться в цій війні, за кожним кілометром відвойованої ворога української землі стоять десятки тисяч патріотів, героїв минулих поколінь, які вистраждали цю перемогу своїм життям. Ми вже зібрали 50 тисяч гривень на перший наклад, який буде безкоштовно переданий бійцям та офіцерам Сил оборони України. Закликаємо долучатися, оскільки ім'я кожного благодійника, який зробить внесок до 30 вересня 2023 року на видання цього благодійного накладу, буде вписане в історії цього проекту і в нашу спільну перемогу.